Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Про підтримку військових, поїздки на фронт та волонтерство сьогодні говоримо з керівницею благодійного фонду «Амулет України» Іриною Білан. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго дня. Ми з вами бачились і спілкувались ще перед зимою, перед початком зими. Ви тоді розповідали про поїздки свої на деокуповані території, підтримку цивільного населення, підтримку військових. Розкажіть, будь ласка, що змінило за цей час у вашій благодійній організації? Чим ви зараз займаєтесь? На що покладені ваші основні зусилля і збором якої допомоги зараз займаєтесь? Я знову вибачаю за свою дуже недосконалу українську, але я дуже-дуже стараюсь. Хочу вам сказати, що нічого не змінилося. Як їздили, так і їздимо. Як допомагали, так і допомагаємо. І стараємось охватити собі ж більш спектр народу, якому потрібна допомога. В нас додавались деокуповані міста. Ми їздили в Донецький напрямок, останнім часом підключилися ще Ізюмський район. Ми їздили до селища Вернопілля, яке тримало оборону, коли йшов наступ зі сторони Ізюма. І воно стерто, мабуть, процентів на 90. Там 250-300 осіб живе, 30 маленьких діточок. Дуже тяжко, от дуже. Вони звернулися до нас з проханням допомогти їжею. Нема їжі. Ми їм відвезли 20-тонник зерновоз продуктами харчування. Це були овочі, які нам наші друзі з Ягодного Дару передали. Це були взуття та футболки нам прислали наші партнери з Норвегії. Там українська діаспора збирала допомогу для нас. Релігіозна організація Дніпра предоставила нам продуктові набори. Вони були укомплектовані спеціально для деокупованих територій. І повний 20-тонний зерновоз ми туди привезли цього всього добра. Дороги нема. От взагалі нема ями, більш пів метра глибиною, 217 кілометрів ми їхали 6,5 часів. Ну, розумієте, це почти пішки. Ну, от ті очі, якими дивились на нас люди, коли вони побачили помідори, огурці, яблука, лімони, апельсини, пекінська капуста, те, чого вони не бачили вже дуже-дуже-дуже давно, ну, в них сльози на глазах були. От якось... Ваша команда волонтерів якось за цей час зросла, вас побільшало. Хто вас взагалі підтримує, ваш волонтерський штаб? Команда наша дуже виросла. До нас приєднуються завжди такі порядні, гарні люди. Дуже-дуже у цьому везе мені, як кажуть. Ми співпрацюємо, є така компанія «Беріленд», розвлекательний центр дітський, і компанія «Ягідний дар». У них неймовірні керівники, одна із них Наталія, це просто чудо, жіночка, у якої серце, по-моєму, на пів Дніпра розміром. Вона хоче допомагати усім. Їй усіх шкода, вона робить все, чи дуже гарно, чи ніяк. Благає весь релігіозна община, вони нас дуже-дуже-дуже підтримують продуктами харчування, віді крупи, каші, сахар, олія, от таке от. Частні підприємці підтримують нас періодично стройматеріалами, які дуже-дуже необхідні на деокупованій території, тому що якби ти не був сит, якщо у тебе нема даху, життя воно не складається, на голову льє дощ, це вітер, це дискомфорт, а сидіти під підвал, вибачайте, сидіти в підвалі дуже-дуже незручно, утром, днем, вечором хочеться вийти на сонце, а його не як прятатися. Тому от зараз дуже-дуже-дуже велика потреба в стройматеріалах. Вони дуже там нужні. І якщо хтось не хоче передавати їх благодійному фонду, є такі підприємці, які, може, по якійсь причині не довіряють нікому. Та візьміть, загрузіть машину, та відвезіть ви її самі в любе деокуповане місто, селище, громада, куди завгодно, от просто без яких договоренностей предварительних. Заїхав
І будуть люди дуже раді, бо нема нічого. От ви говорите, будівельні матеріали, їжа, які ще в пріоритеті у них зараз потреби, чого їм не вистачає? Можливо, психологічної підтримки, моральної, можливо? Знаєте, психологічна підтримка, ну вона, звичайно, людське тепло. Вони оці лекції, як кажуть, пойдіть постучіть по стінах, да, там, попийте водички, пополощіть зуби, вони в це не вірять. Угу. Вони вірять, от коли чужа людина приїхала, привезла кусок хліба, привезла там чай, каву, просто дала в руки, обняла і каже, ти тримайся, я тебе підтримаю. От просто так, без якихось там галочок, дайте мені там письмо благодарственне, який я молодець, подійте по телевізору, розкажіть, це все не то. Нужно просто, от, просто от души поїхати і щось добре зробити, якщо кожен з нас хоч трішечки, хоч, ну, ну, хоч на чуть-чуть вспомнить, що біда може прийти в його дом. І потім буде дуже соромно протягти руку, якщо ти нікому нічому не дав, ну тоді буде намного-намного легше з усією бідою справитися. Хто може звертатись до вашого фонду? Як його знайти, яким чином? Усі. Хоч яку допомогу вам надаєте? Потрібна допомога, звертайтеся. Ми з радістю допоможемо. Всім. І да. Їжа, і да. Одяг, і все, що потрібно, в да. Чому людина потрібна. Є така, знаєте, є така в нас схема, ми ніколи нікому ні в чому не відказуємо на старті. От людина зателефонувала і каже, от нам позвонили з... Коли були дуже сильні морози перед Новим Ріком, нам позвонили Лиман Ямпіль. І кажуть, в нас дуже холодно, нема чим топити, ліса заміновані. Мало того, що не можна туди йти, тому що поліція ганяє, так ще й не можна йти, бо взриви, ну, міни кругом. Допоможіть. От зараз у нас є велика проблема, є жіночка, вона живе в місті Лиман. Під час артобстрілу вона отримала тяжке ранення. Їй був встановлений апарат Єлизарова. Зараз його ніде не можуть зняти. У Краматорську лікарня не працює. Вона звертається в лікарні міста Дніпро. Їй кажуть, що ті, хто профільно цим займаються, зараз займаються військовими. Ось ми от фондом намагаємося стукати во всі двері, щоб нам надали можливість зняти чоловіку, ну, жінки цей апарат, який, ну, по большому счету, треба було зняти 2 місяці назад. Так. 2 місяці. Вона вже перехажує, вже може піти якась біда. Тут звертаються люди, допоможіть з дитячим питанням. Ми по фондам, по всім, дайте нам дитяче питання. Тут звернулись воєнні хлопці, просять ружьо антидрон. Воно коштує 600 тисяч. Це дуже дорого. В нас їх нема. Це зрозуміло. Ось ми зараз по всім сітям розкидуємо прохання. Є запрос від хлопців офіційний. Якщо хтось сумнівається, що я збираю собі на туфлі, ні, у мене вони є. Ми збираємо хлопцям на ружьо. Ми будемо його закупати і потім виставляти повний отчет. Як правильно, це рушниця якась? Рушниця антидрон. Вона так і називається. Це найбільший зараз у вас збір, так? Так, да, це найбільший збір. І найбільш потребуючий саме зараз для хлопців. Ну, так, да, от їх зараз 2 у нас таких висумі одиниці для збору. Це оцей антидрон і це екафлоу для хлопців з Лиману. Для того, щоб наші дрони можна було заряджати в лісі. Uh-huh. Обичний генератор, він речить як лев, і от там дуже слишно. А це дуже тихо працююче обладнання, яке, ну, дуже необхідне. Воно стоїть 60 тисяч. От у нас антидрон 600, це 60. Ну і такий більш повільний збір, це наша 10-та автівка, яку ми будемо дарувати хлопцям. Так, зараз іде рекордна 10-та. Ми розмістимо ці реквізити і для допомоги нашим військовим, вона дуже зараз їм потрібна. Нам відомо, що ви повернулися буквально з Лиману, так, і про цю жінку, цю історію ви розповіли нам. Які у вас взагалі враження від людей, як вони реагують на ті події, які відбувалися? Можливо, хтось хоче виїхати, можливо, хтось повертається, хтось... Да, я вам скажу, є такі різні дуже настрої, є дуже благодарні люди, які кидаються на шию, обнімають, цілують і кажуть, велика подяка вам за те, що ви робите. Є більш озлоблені, які кажуть, о, приїхали, кашу мені привезла, де м'ясо, де ковбаса, де риба. Ну, такі є.
Люди звертаються деякі за допомогою, деякі просять допомогти виїхати. От буквально за час до ефіру дзвонила, опять-таки ми знову попрощалися з Лиманом, кажу, дайте хоч передохнути, поїду ще кудись. І от зараз дзвонить жіночка, є в Лимані така людина, у нього психічне розладнення на фоні війни. 62 роки людині, вона сіла і сидить, вона не їсть, вона не спить, вона просто сидить. І просять от допомогти його евакуати. От опять повертаємося до той же історії Ліман. Він мене не відпустить до самої старості, це я точно знаю. За часи вашої волонтерської діяльності, як ви вважаєте, чи змінилось погляд суспільства на волонтерство, зокрема, і допомогу нашим бійцям, нашим людям, які на деокупованих територіях? От раніше ви розповідали, що деякі критично ставляться до того, що у військового є своя зарплатня, нехай він сам себе забезпечує, так? Чи зараз, пройшов рік війни, можливо, щось змінилося? Ну, так, да, стала ситуація ще хуже. Бо наш народ, особливо от ті, хто живуть у Дніпрі, вони бачать, що тут не стріляють, взривають дуже рідко, і дай Бог, щоб не мене, знаєте, як кажуть. Цьому буду я сидіти на своїх грошах, а вдруг мені тікати. А я тікати, а за що я буду жити? Тобто от я завжди кажу, от віддати за манікюр 500 гривень – не жалко. За прическу 800 – не жалко. У кафе піти, з'їсти кусочок м'яса розміром з мобільний телефон і заплатити за нього 1000 гривень. Не жалко. А двадцятку скинути вояки на форму, хай сам собі купляє. Ну, для мене це нонсенс. Ну, вояка, якщо купить собі все сам, так зачем йому обороняти тебе? Ну, реально, правильно? Тому так. Всі ми пам'ятаємо 14 січня, це трагічний день для мешканців Дніпра. Де ви знаходились в цей день? Що робили? Розкажіть, будь ласка. Ми знаходились саме там. Відразу після взриву усі були в шокі. І ми з командою вирішили, що, ну, навірно, треба хоча б підтримати чаєм, кофе. Ну, хоч чимось, ну, хоч як-то. Ну, ми точно розуміли, що є люди, яким нема куди йти. От він вийшов на вулицю, що йому робити? І ми, коли зірвалися, заїхали до себе на склад, насобирали якісь чаї, кофеї, сахар, стаканчики, що було. Тут же поїхали на проспект Перемоги, з'явилося, що ми такі не одні, що таких багато. Приїхали благодійні фонди Дніпра, розвернули точки, розвернули палатки, і це була варта длиною в 5 суток. 5 суток, не прекращаясь, йшло приготовлення їжі. Ми приволокли здорові буржуйки. Зразу дрова піляли маленькими такими пілочками, у кого де що знайшлось. Ну тут дуже-дуже велика подяка, поклон до землі мешканцям Дніпра. Вони включились просто як молнія. Ні в одному місті України при таких проблемах нічого схожого не було і не буде. Бо ми тільки написали в соцсетях, друзі, допоможіть чим можна. Стали нам писати, давайте скинемо гроші. Я говорю, гроші, мені треба бросити точку і піти купити кофе, сахар, чай. Це время. Поки ми будемо ходити, людина голодна, холодна на вулиці, тащіть у кого що є. Гроші не надо. Ну, хто не може, ну давайте гроші вже заправимо, машину будемо возити. Усі включились. Компанія «Конфетті» просто неймовірні. Вони нам кожен день представляли 300 обідів, упакованих у баночках, коробочках. Це була справжня ресторанна їжа. Но ці 300 комплектів, вони йшли тільки для рятівників, пожарні, рятівники, поліція, яка охороняє, і військові. Усім остальним ми готували їжу просто прямо на місці, попривозили здорові. Скільки днів ви там були? 5 суток. 5 суток, взагалі не уходя нікуди. Їздили домой, тільки штани переодягнули, бо грязні. І була у нас така проблема, все время хтось рукавом куртки об буржуйку прислонявся, вигорала дірка, приходилось шукати нову куртку. От тільки для цього уїжджали. І поповняли запаси.
Люди приїздили різні взагалі, і Порш-Каєн, і Запорожець гарбатий, і велосипедом, і просто в руках. Тобто люба Дніпро згуртувалося, на жаль, так, такі трагічні моменти. Не згуртувалося, а піднялось, як кажуть. Знаєте, отак, от прям злетіли всі, люди неймовірні, усім подяка просто. Вам велика подяка, що ви скільки днів тримали той фронт і допомагали людям, і не залишали їх в біді. Ви знаєте, був момент на второй день. Ой, ну якби ви бачили глаза цієї жінки, ви б, мабуть, теж оттуда 5 суток не йшли. Підходить до мене жіночка, а я була в яркій красній куртці. А я тетя величенька, і галасіна у мене добренька. І вона, мабуть, вирішила, що я там якийсь командир. Вона підходить до мене і каже: а мені дуже потрібна ваша допомога. Я говорю: я вам допоможу, чим смогу, я вам обіцяю. Вона мене підводить отак за руку до дому, от этого, що рухнув, і отак рукою показує: он, бачите, на 7-му поверсі біла кухня. Я говорю: да. Вона говорить: а он, бачите, холодильник, а отак, бачите, плита, духовка, а отак зрізана хата, як у дитячому Барбі домікі. Все на виду, от тоді кухня, вся на виду. Я говорю: да, бачу. Вона говорить: в цій хаті загинув мій син. А от там на холодильнику, з торцевої сторони, висить зелений фартух. Це все, що у мене може залишитись від мого сина. Нічого нема, хата зруйнована повністю. Допоможіть, будь ласка, роздобути фартух, я вас умоляю. Ми пообіцяли їй роздобити, вона пішла, ми всі поридали швидко і пішли просити хлопців МЧСників. Вони кажуть: ну це неможливо, воно ж все висить, воно завалиться, воно отпаде, ні, ніяк. І потім один говорить: я спробую. Беруть підйомний кран, беруть парашутну от эту штуку на пояс, і його на підйомному крані туди, він зняв цей фартух, він його нам передав, ми позвонили мамі і віддали, я лично мамі в руки віддала цей фартух. От після от цих моментів, якби там треба було місяць стояти, ми б і місяць стояли. От так. Чесно вам клянусь. Боже, дякуємо вам за таку велику розповідь, за таку справді мурашки по шкірі, бо від вас залежала, можливо, якась доля цієї жінки. Так, да, її звуть Тетяна, це нещасна жінка, вона потеряла любимого сина. Ну як можна було їй не допомогти? От навіть якщо це був шанс один на мільйон, ми обов'язані були його спробувати. Дякуємо за відверту розповідь, дякуємо за підтримку людей, як цивільних, так і військових. Підтримуємо Україну, підтримуємо кожного з нас, наближаємо перемогу разом. Разом ми сильні. Лише спільними зусиллями ми виженемо ворога з нашої землі. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон новин.